провели в останню путь. У Тростянці попрощалися із загиблим бійцем Антоном Колодяжним. Телефонував 25 лютого востаннє. Мати військовополоненого з Сумщини Миколи Дубоноса розповіла про сина. Врятували жінку та двох собак. Як сумські волонтери з окупованого села на Харківщині евакуйовували місцеву мешканку. Впродовж 31 жовтня росіяни вели вогонь зі ствольної артилерії по території Краснопільської громади. 36 лучань. Після 19-ї години з Довтогородську громаду з території Російської Федерації обстрілювали з мінометів. Зафіксували 10 вибухів, повідомляє голова обласної військової адміністрації. 1 листопада російські військові також обстрілювали з Новгородську громаду. 8 влучань. Травмованих та руйнувань не зафіксовано. У Тростянці на Сумщині попрощалися з загиблим військовим Антоном Колодяжним. Він був стрільцем-помічником гранатометника парашутно-десантної бригади. До лав Збройних сил України приєднався в середині липня. Добровольно він пішов, ну, хоча мені сказав, що він пішов по повістці, щоб ніхто не знав. А вже там, як був, тоді він мені признався тільки, що я пішов добровольно. У нас різниця 6 років. Він в мене вирос, я його винянчив у 90-ті роки. Ви ж розумієте, які це були роки тоді. І все, він безотказний був, безотказний. Він попросить, він все зробить. І ми перестроїли півтростянця з ним. І людям, скільки він перестроїв, поміг. В общем, погано про нього не скаже в нас ніхто в Тростянці. Народився і виріс Антон Колодяжний у Тростянці. Навчався в третій школі. Провести в останню путь загиблого захисника прийшли його перша вчителька й однокласники. Дуже життєрадісний, жвавий хлопчина, допитливий. Серйозний, оптимістичний завжди був, дуже товариський. В класі мав багато друзів і після закінчення школи підтримував стосунки з однокласниками. Всі ми будемо пам'ятати Антона саме таким завжди. Спілкувалися як однокласники, дружби в нас не було, а так добра, відзивчива людина, більш нічого не можу сказати. На Тростянецькому кладовищі номер 2, куди привезли для поховання тіло військового, відбулася церемонія прощання. Надійний побратим, який вирізнявся стійкістю характеру, силою духу та наполегливістю. Він без вагань пішов боронити свою державу та право майбутніх поколінь українців жити на своїй благословенній землі. Ми вдячні батькам, мамі, батьку, брату за виховання мужнього хлопця, який служив в 25-й десантно-штурмовій бригаді, гідно служив і гідно діяв під час виконання свого службового обов'язку. Честь і слава Антону Андрійовичу, вічна пам'ять, хай земля буде теплом. Загинув Антон Колодяжний 22 жовтня під час бойових дій у Краматорському районі на Донеччині. Йому було 32 роки. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина. Голову Серединобудської громади Олександра Гена залишили під вартою ще на 2 місяці. Таке рішення прийняли у Зарічному районному суді міста Суми. Чоловіка обвинувачують у державній зраді та незаконному переправленні людей за кордон. На початку судового засідання прокурор подав клопотання про те, аби залишити під вартою обвинуваченого Олександра Гена. Термін дії цього запобіжного заходу закінчується 4 листопада. Обвинувачений Ген може вчинити інше кримінальне правопорушення та продовжити вчиняти кримінальне правопорушення, у яких він обвинувачується. Вказаний ризик підтверджується тим, що перечудова особистість обвинуваченого Гена, його проросійську налаштованість, тісні зв'язки з місцевою владою Російської Федерації, військовими та силовими структурами Російської Федерації, які можуть забезпечити його переховування на території Російської Федерації. Для забезпечення виконання належної процесуальної поведінки обвинуваченого Гена під час судового провадження та судового розгляду виникла необхідність продовження обвинуваченого Гену запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на строк, що не перевищує 60 днів, без визначення розміру застави. Адвокат Олександра Гена клопотав про більш м'який запобіжний захід для свого підзахисного – домашній арешт.
Те, що заявляє прокурор про тісні зв'язки з представниками РФ, там якийсь вплив можливий через представників РФ, немає жодного протоколу, жодної запису не серед тих записів, щоб ген спілкувався з кимось представникам Російської Федерації. Їх фізично не існує, оскільки цих розмов не відбувалося. Була лише єдина зустріч на кордоні, якщо не помиляюсь, не одна або дві зустрічі, коли викликався ген на територію нейтральної смуги, це підтвердили і свідки в кримінальному провадженні, і пропонувалися представниками РФ, саме Суземського району, щодо надання якоїсь допомоги, щодо котрої ген надав категорично відповідь «ні». Названі ризики, які вирушили до влади, не дозволяють мені обрати інші запобіжні заходи, ніж тримання під вартою, вважаю операційними. Так як у мене є можливість перебувати під цілодобовими домашніми арештами насіннями браслетом у місті Суми, це далеко від бойових дій, далеко від кордону, і я ніяким чином не зможу, втекти звідси. Вислухавши сторони, судді пішли до нарадчої кімнати. Після перерви оголосили рішення. Продовжити обвинуваченому гену Олександру Григоровичу 16.06.1974 року народження строк дії запобіжного заходу від тримання під вартою до 28 грудня 2022 року, включно без визначення розміру застави. Нагадаю, затримали Олександра Гена наприкінці квітня. Санкція статті, за якою його обвинувачують, передбачає 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Наступне судове засідання по цій справі призначили на 7 листопада. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. Родина військовополоненого з Конотопу майже нічого не знає про його долю. Чоловіка росіяни схопили у перший день повномасштабної війни – 24 лютого. Місто Конотоп. Тут живе родина військового зв'язківця з 58-ї бригади Миколи Дубоноса. Йому зараз 28 років. Його менший брат Єгор, якому 8 років, вже має уявлення про російський полон. Він був добрий, любив, сім'ю захищав. Любив нас всіх. А де він зараз? У полоні. А що таке полон? Прив'язаний к стулу і сидить где-то. Непонятно где. Я довго не казала молодшому сину, що його брат у полоні. А коли він дізнався, знаєте, як тяжко, коли твоє дитя йде брата спасати. Я от два рази за каліткою ловила. Со своїм рюкзачком, со своїм автоматом ігрушечним. Мати військовополоненого Ольга Удот каже, що її старший син 2 лютого поїхав у відрядження на митний пост Бачівськ. Більше вона його не бачила. Жінка згадує ранок 24 лютого. В 5 ранку я вскочила. Я вже не спала. Серце було тривожно на серце. І тут я включила телевізор, і там почалося новості, новини. Я дуже ждала дзвінка від сина, але боялась перше йому зателефонувати, щоб йому, не дай Бог, не мішати. 25-го я вже почала йому дзвонити на всі його 3 номера. Вони були заблоковані. 25 лютого, 16:30, пам'ятаю, як зараз, він мені зателефонував і сказав: «Мамця, тільки не переживай, я у полоні». Більше син не телефонував, каже Ольга. Вона зверталася до керівництва частини, де служив син, до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими у Києві, до Міжнародного Червоного Хреста, але поки все марно. Невтішні новини повідомили товариші Миколи Дубоноса, яких вже звільнили. Я нічого не знаю. Я і знаю єдине, що по словам, що у нього був відморожений живот. А зараз я чисто случайно узнала, що ще пальці від осколків були роздроблені, і у нього був накладений гіпс. На пальці, на руках був гіпс.
Ольга Удот каже, що син здобув освіту звукорежисера і мріяв про творчу кар'єру, але всі плани зруйнувала війна. 8 років був на баяні і год саксофона. Поначалу я думала з хати збігу, поки вчився на саксофоні грати. А потім так красиво, гарно. Його приглашали в театр в Києві звукорежисером. Плани строїла на життя. А зараз... Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина. От тільки прийдя на роботу, ми зрозуміли, що, все. І ми вже одразу стали окупованими. Так почалося 24 лютого для мешканки Куп'янська-Вузлового, що на Харківщині, пані Лариси. Жінка з Сум переїхала туди 10 років тому. В окупованому російськими військовими селищі жили півроку. Вони ходили по домам, перевіряли документи, перевіряли, смотрели, що там в домі. І, к некоторым йшли целенаправленно. Не знали, у кого діти, мужья служать в СУ, роздівали при дітях жінчин. Це те, що в мене от рядом. Обстрілювати селище російські військові почали після того, як їх звідти витіснили з СУ на початку вересня, розповідає жінка. Аби заспокоїти себе, вона писала все, що відчувала, на папері. Пишу, а ракети летять. Это самый страшный звук в моей жизни. Я боюсь, мне дико страшно. Страшно было так, что я писала на доме, у меня так стена открытая, я на доме писала, что здесь живут люди, нам страшно, будьте милосердны. А уже когда совсем мне, когда уже вот совсем было страшно и сильно бомбили, дом ведь содрогается, его вот так вот, вот так прям трусит его. Это не то, что там ты лежишь, а тебя вместе с домом вот так трусит. Я становилась на колени перед дроном, поднимала вот так голову и говорила: пожалуйста, пожалуйста, мне страшно. Мені дуже страшно, просто будьте милосердні. 70% мешканців селища виїхали звідти. Втім, жінка вирішила не кидати своїх собак, двох алабаїв. Її донька звернулася до сумської волонтерки Катерини Андрієвої, яка й погодилась вивезти жінку разом із собаками. 18 жовтня їх змогли евакуювати. Взагалі, у мене не було навіть там питання, чи їхати, чи не їхати, евакуювати людину, коли на вагах стоїть життя. Та всі знають, що я любитель собак, і для мене це не було якоюсь там проблемою. Ми десь місяць не могли її вивезти, бо складнощі були в тому, що були або обстріли, або ніхто з перевізників не хотів брати собак, бо вони дуже великі і вони боялися. Та собаки перенесли дорогу спокійно, розповідає господарка. Вже у Сумах жінка зустрілася з донькою, а прихистила її у себе разом із собаками волонтерка Тетяна Маркач. Чому ні, у мене місце поки дозволяло. Тож у самої 3 собаки, 6 котів, животних люблю. Я пішла в положення. Я такий чоловік, завжди себе поставлю на місце цього чоловіка. Подружились даже с ней, очень хороший человек. Жити у себе гостям, говорить Тетяна, дозволить стільки, скільки їм це буде потрібно. Сама ж Лариса, поки відновлюється після пережитого, знайшла для своїх тварин господаря, а вона зможе їх навідувати. Але наразі потребує металеві секції для будівництва вольєрів. Щоб я могла спокійно вже не переживати за них, що вони не в надіжному місці. Собаки великі, щоб це було безпечно не тільки для них, але й для окружаючих. А потом я хочу віддатися повністю внуку, водити його на заняття, водити його на тренування. А далі, звісно, хочу устроїтися на роботу. Не знаю, як це буде виглядати, коли це буде, коли я вже прийду в себе. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми. Турнір «Снігова королева» 2022 відбувся на вихідних у Олександрії. 14 сумських фігурісток виграли там 14 медалей. На паркеті і на роликах тренується у Сумах Анастасія Жукова. В Олександрії вона стала першою у своїй категорії, але вже на льоду. Говорить, незважаючи на конкуренцію, стала кращою і йтиме далі до нових перемог.
Складнувато, але я впоралася і намагалася зробити все якнайкраще. Я буду намагатися їздити ще на змагання, щоб показати свою країну та своє місце з кращого боку. Чемпіонкою на Олександрійському льоду стала і Катерина Литвиновська. Говорить, емоції від здобуття золотої медалі її переповнювали. Я була рада дуже, тому що я хотіла дуже перемогти і дуже старалася кататися. Перші свої кроки на льоду роблять Поліна Гетьман та Діана Ляшенко. В Олександрії вони показали елементи фігурного катання, за що отримали свої нагороди. У мене враження добре. Я вірила в себе і в мене все вийшло. У мене теж таке. Я показувала свої елементи. Я линка, фонарики вперед, фонарики назад, цапелька на правій, цапелька на лівій, саночки, козлік, циркуль і обертання. Тренерка сумських фігуристок говорить, успіх сумчанок в Олександрії – це перш за все заслуга самих спортсменок. Це старанність дітей. Вони вже залишились ті, мабуть, хто слухає тренера, хто слухає батьків, хто готовий виконувати те, що йому кажуть, і тоді буде успіх. На турнірі «Снігова королева» 2022, який відбувся цими вихідними у Олександрії, всі 14 сумчанок вибороли медалі різного гатунку в індивідуальних правах і у складі групи. Двоє наймолодших фігуристок здали тестові елементи фігурного катання. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. На минулих вихідних баскетбольний клуб, збірна Сумської області, баскетбольний клуб «Сумдиу» стартував у вищій лізі чемпіонату України з баскетболу. Цього вівторку хлопці зібрались на баскетбольному майданчику, щоб підтримати Збройні сили України. Про турнір нам розповів головний тренер БК, збірна Сумської області БК «Сумдиу» Ярослав Ковальов. Є змога працювати. І ця змога, яку надає нам ЗСУ, яку надає наша доблесна армія, ми хочемо цим турніром зібрати небагато коштів і передати ці кошти на утіплення наших хлопців, щоб хлопці у зимовий час були зігріті. Участь у турнірі взяли 4 команди. За грою «Акули проти вовків» спостерігає гравець «Левів» Олександр Ройко. Олександр говорить, участь у цьому турнірі несе додаткову мотивацію. Хлопці нас захищають, дають нам змогу грати, та ми їм дуже вдячні. Поруч з Олександром спостерігає за грою баскетболіст «Тигрів» Іван Філоненко. Про мету своєї команди на турнірі говорить. На цьому турнірі мета взяти усі ігри, виграти всі команди, зайняти перше місце. У цей час на майданчику вовки перемогли акул. У першій та третій десятихвилинках вовки святкували перемогу 22-21 та 23-19. Другу та четверту команди завершили внічию 15-15 та 16-16. У підсумку перемога вовків з перевагою у 5 очок 76-71. Гравці команд про турнір говорять наступне. Хотілося б зайняти перше місце, вчимося грати у команді. Це спортивний інтерес, завжди хочеться перемогти. Будемо намагатися все виграти та зайняти перше місце. Турнір завершиться у четвер, а сьогодні ж на зібрані кошти команди придбали пічку для військових та фліски для них. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.